Без очільника. Такий результат конкурсу на посаду директора комунального закладу «Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Теводара Легоцького» Закарпатської обласної ради, що у стінах Ужгородського замку. Ніхто з кандидатів не набрав більшість, а це згідно із законодавством 5 із 9 голосів. Мошак Маргарита Миколаївна. За 1, проти 5, утримались 3. Кужельні Микола Олексійович. За 1, проти 5, утримались 3. Ронай Андрея Атилівна. За 0, проти 3, утримались 6. Собко Томаш Томашович. За 3, проти 1, утримались 5. І Делеган Михайло Васильович. За 3, проти 2, утримались 4. П'ятеро претендентів брали участь у конкурсі. Четверо – теперішні або колишні працівники музею. І один – не закарпатець, який не має відношення до музею. Про це свідчить його презентація розвитку закладу. Без конкретики, без бачення збереження історичної спадщини із загальними фразами. А от решта виступів присвятили вирішенню проблем із розвитку музею. Останні 5 років для колективу – це були жахливими роками. Просто суцільний був диктат з боку керівництва. Це повне нехтування інтересами колективу, це шантаж, це переслідування і утиск тих, хто мав якусь іншу точку зору. Замок потребує і ремонту крівлі даху, і зовнішніх мурів. Багато чого залежить від фінансування від державних структур. Ми не вийшли ні в одну програму, ні реставрації, ні велике будівництво. Адже це є наша історія і це візитівка не тільки нашого міста, а й всього нашого регіону. Стратегія розвитку музею, крім просвітницької популяризації знань про наш багатий на рекреаційні ресурси регіон, передбачає функціонування музею як осередку культурно-мистецького та наукового життя краю. Необхідно збільшити кількість відвідувачів, розширити аудиторію музею за рахунок активізації співпраці з навчальними закладами, громадськими організаціями, науковими інституціями. Після співбесіди процедура таємного голосування, що закінчилась провалом усіх кандидатів. А поки Департамент культури, національностей та релігії призначить тимчасового очільника музею та запустить повторний конкурс, закарпатцям варто активніше долучитись до участі. Адже на кону – доля історичної спадщини краю, яку треба достойно відстояти та зберегти.